Це річка Боржава. Зараз вода в ній невелика та спокійна. А от 16 грудня 2017 року її рівень піднявся до рекордної позначки. І заручниками повені стали жителі села Вільхівка, що на Іршавщині. Минуло трохи більше місяця, а люди досі не оговталися від наслідків негоди. Підтоплені будинки не просохли, а мешканці живуть у вологих кімнатах та цвілі. У мене було так 1,20 м у хаті. Нам і так нічого не допоможе. До вікон було в хатах, вже все почало обсипати. Приходили, складали акт. Ну, я знаю, може щось іще буде, я не спорю, може і буде дещо. Ну, або я кажу, найнамнич не дадуть, ну, просто не рублять у межах району, це області, це села, аби нас не топило. Бо вони нам ніде не вернуть то, що кіби Боже варою нам затопило, наприклад, коли ми усадимо свою продукцію. З чого ми зживемо? Крім того, грудневий паводок пошкодив дорогу на території сільської ради на суму 1 350 000 гривень. Загалом постраждало від великої води 217 дворогосподарств. Складено 82 акти, із них у 66 актах передбачено передбачено компенсацію. Загальний розмір 1 037 000. Місцеві кажуть, такі повені регулярні. Раз на 5-7 років підтоплює село, а поля набагато частіше опиняються під водою. Більше всього робить нам проблем дамба від села Боржавська. Вона стоїть перпендикулярно до ріки, вона зупиняє всю воду. Вся вода повертається до нас. Нам було обіцяно, що буде у нас створена та комісія. І вона буде працювати, прийдуть люди із, не знаю, там, за Львова чи з Києва, і розберуться спеціалісти у комплексі, як запобігти дальнішому. Варто додати, на сайті Закарпатської ОДА 29 січня з'явилася інформація, що у 2018 році Закарпаття отримає 10 мільйонів гривень на будівництво та реконструкцію дамб, а також розчистку русла річки Боржава поблизу села Вільхівка. Проте вільхівський сільський голова каже, станом на понеділок 29 січня офіційного підтвердження, коли надійдуть кошти на ліквідацію наслідків негоди та чи отримають обіцяну компенсацію постраждалі від паводку, не отримав.